Російський корабель «Сергій Котов» атакований та уражений спецпідрозділом Головного управління розвідки України. Успішна операція відбулася у співпраці Військово-морських сил України і за підтримки Міністерства цифрової трансформації. Про це сповістили у Головному управлінні розвідки. Унаслідок удару морськими дронами «Магура» російський корабель «Сергій Котов» зазнав пошкоджень корми правого та лівого бортів. Вогневе ураження Котова відбулось у територіальних водах України неподалік Керченської протоки. Вартість потопленого корабля становить близько 65 мільйонів доларів, повідомили у ГУР. У момент атаки на борту Сергія Котова було озброєння та гелікоптер. Патрульний корабель агресора був найновішим у складі Чорноморського флоту РФ.